У столиці викрили черговий гральний заклад, який діяв у центрі міста. Через великий наплив клієнтів касу з грошима ділки знімали кожні 2 години. Клуб розміщувався на першому поверсі житлового будинку. Під час облави правоохоронці затримали як гравців, так і працівників грального закладу. Із приміщення вилучили понад 30 комп'ютерів та гроші. Організаторів незаконного бізнесу встановлюють. Клуб розміщувався на першому поверсі житлового будинку, вхід та вихід до якого обладнали броньованими дверима. Основний вход також облаштували камерою зовнішнього відеоспостереження. Організатору даного бізнесу загрожує покарання у вигляді штрафу від 10 до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.